Колишня учениця Майі Павленко. Нині заслужена артистка України Ольга Бежинарь розповіла, саме Майя Іларіонівна відіграла важливу роль у її професійному становленні. У 7 років я вперше вступила на сцену концертного залу імені Глінки, де зараз і працюю, з художнім керівником обласної філармонії. І хто міг подумати, що саме той перший виступ буде для мене таким знаковим. І саме Майя Іларіонівна вибирала репертуар до того концерту. Після кожного концерту вона робила сімейні такі зустрічі, ми завжди святкували наші концерти чи якісь виступи. Вона такі торти робила, тобто ну це щось неймовірне. Високі, гарні, там на 15-20 кілограмів для всієї нашої спільноти, яка збиралася. От зараз я працюю в Запорізькій обласній філармонії, і кожен раз, коли спілкуєшся чи з дітьми, чи робиш концерт, такою червоною ниточкою проходить діяльність, чи творчість, чи настанови від Майї Іларіонівни. І я її завжди згадую теплими спогадами і з великою вдячністю. Учениця Майі Павленко Олена Огібалова навчалась у школі мистецтв номер 1 протягом 8 років, починаючи з 1982-го. Коли розпочала навчання, їй було 7 років. Тоді, на її думку, був золотий період школи. Я навчалася на музичному відділенні, грала на фортепіано, також займалася хором, тому життя у нас було дуже-дуже насиченим. Тоді школа мистецтв готувала нас і взагалі нам давала можливість дотриматися і долучитися, зануритися до світу мистецтва з різних боків. Для нас було винагородою, що ми приймали участь в різних конкурсах, в різних виставах, музичних телевізійних передачах. Крім того, у нас було дуже велика кількість різних концертів, де ми виступали, і ми сприймали це як винагороду за нашу працю. Бо показати свій рівень майстерності – це було дуже цікаво і дуже відповідально для нас. Майя Іларіонівна була дуже різносторонньою особистістю. Вона настільки цікаво занурювала нас до світу мистецтва. Буває, ідеш по світу і проходить повз тебе людина. Так, неначе проносить квіти, і тобі віддає половину. Ще й стеблі від рук гарячі, озирнешся на неї здаля і збагнеш. На проміть світліша стала раптом твоя земля. Фахівець високого гатунку. Вона від дітей цього вимагала, але ж ми бачили результати від цього. Ви знаєте, я дуже чекала на батьківські збори завжди, бо це було свято із сюрпризів музичних подарунків, які робили діти для нас. І кожен раз це було все майстерніше, все різноманітніше, все вишуканіше. Піаніст Володимир В'ярдо, який нині живе у Сполучених Штатах Америки, знає Майю Павленко з 7 років. Спеціально для новин на Суспільному прочитав останній лист своєї викладачки. Говорить о її душі. Це говорить про її душу. Вона так мене любила, і я її теж. Вона своїм витонченим почерком, чудовим стилем мене дуже багато хвалила. Це не тому, що я так про себе говорю, а вона так про мене казала. Любий Вовочко, твій дзвінок і довга, щедра на час наша з тобою розмова сколихнула спогади про десятиліття, що минули, та подіях, в яких ми сьогодні все-таки не загубилися. І слава Богу! І все згадується, що було ближче до сьогоднішнього дня. Починання Майі Павленко на посаді директорки школи мистецтв номер 1 продовжила Віра Мартиненко. Очолює цей навчальний заклад протягом 12 років. Майя Іларіонівна Павленко для нашого міста знакова людина. Вона неординарна людина, непроста, але це людина, яка безмежно любила свою справу, людина високого професіоналізму. У 1980 році відкрилася перша школа мистецтв. Вона була спочатку заступником директора школи, потім очолила її. І так сталося в житті, що тепер я очолюю вже протягом понад 12 років. І ще одним досягненням цієї людини було те, що вона стояла біля витоків створення Запорізької міської дитячої філармонії, яка продовжує успішно працювати. Найголовніша ідея створення цієї філармонії, цієї дитячої організації – це долучити, зібрати на одній сцені, на головній сцені нашого міста, на сцені Запорізької обласної філармонії, всі види мистецтва, де діти можуть показати свою творчість. Все, чому вони навчилися, все, чим вони хочуть поділитися. Дитяча філармонія була
створена у місті у 1985 році. Знову після Маї Іларіонівни протягом 17 років я очолювала цю дитячу організацію. Для мене вона запам'яталася людиною високого професійного рівня, людиною відповідальною і палко люблячою свою справу. Її очі завжди посміхалися. Анастасія Шевченко, Владислав Киящук, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.